Козирєва, мандрівниця. Подорожувати хотіла завжди, і коли з'явилася можливість, жінка з чоловіком відкривали для себе Україну. Турами не користуються, планують все самі. Після переїзду до Еміратів почали досліджувати туристичні принади за кордону. Тепер ділиться досвідом із мандрівниками-новачками. Так, доброго ранку. Вітаю вас у нашій студії. Ну, от бачили світлини просто, і навіть у вас у Фейсбуці дивилася, ну, не можу відірвати просто погляду від вашого профілю, завжди гарні світлини, і до того ж ви ще й підтримали акцію от, з фотокартками, ну, ось такими від нашої Світлани Чебанової, теж досить гарна і досить крута ідея. От, ну, от я, як теж мандрівниця, ну, не можу просто так дивитись на ваш профіль, і хочу, от, перше питання, от з чого почались ваші подорожі? От коли ви вирішили, що варто вже не сидіти вдома, а вирішати кудись, дізнаватись щось таке невідоме, бачити це і, ну, якось спілкуватися з тим, от, з людьми іншими? Ну, все почалося з того, що в моєму житті з'явилася дуже особлива людина. Це мій чоловік. Ми знайшли одне одного, і це наше захоплення. Почалося все з того, що мій чоловік з Херсона, і моє мандрування в Україну почалося з Херсону. Ага, перше місто, так? Так. Перше місто – то був Херсон, потім ми мандрували і в Одесу, в Харків, в Київ. Було дуже багато Криму, а також була Західна Україна. От, і було багато Миколаєва, і поблизу території, поблизу Миколаєва. Чим вас вражали ці міста? От що таке неймовірне ви бачили, що, ну, у нас в місті його немає, але от що для вас було, можливо, десь ви чули, але не уявляли, що от воно таке? Ну, все, мабуть, таке цікаве, бо це нове місце, і навіть одне і те саме місце можна побачити з іншого боку в наступній подорожі. Тому в Херсоні мені сподобалось, що він такий спокійний. Це якби область, обласний центр, але він дуже спокійний, і мені це в ньому подобається. В Одесі я була до цього ще малою дитиною, і вона мені здалася такою дуже шумною, багато людей. І, але наступного разу, коли ми поїхали, це вже було зовсім інше місто для мене, тому з його історією. І кожне місто можна відкрити з нової точки. Чи може якесь нове місто подобатись з одного погляду? От приїхав і все, закохався там навіть? Звісно, але це все залежить від мандрівника, що більше йому подобається. Якщо йому подобається більше міський відпочинок, або це якесь на природі місце. В мене таких місць багато. Так, а чи ходили ви за відомими путівниками, можливо, от дивились карту спеціально, там туристичні куточки того міста і ходили з ними? Чи ви самі собі створювали свій маршрут, ходили, гуляли? От розкажіть про це. Ну, по Україні, коли ми гуляли, то ми вибирали самі. Ну, взагалі, ми ніколи не користувалися якимись турагенціями. Ми намагаємося зробити все самі, почитати. В інтернеті дуже багато інформації, ви можете знайти різні блоги, якісь статті. Навіть просто зайти на Google Maps і подивитися, що там є, от, і скористуватися цим. То, коли ми, наприклад, їхали на Західну Україну, ми подорожували з друзями на машині, і ми всі гуртом щось готували, якісь цікаві місцини, і потім намагалися прокласти туди маршрут, щоб все-все подивитися. От, коли вже за кордоном подорожували, то, звісно, коли ти їдеш в іншу країну, тобі треба готуватися більше, щоб не було ніяких неприємних ситуацій. От, то ми читали дуже багато блогів, намагалися зв'язатися з людьми, щоб, може, вони щось порадять. От, і знову ж таки Google Maps. Google Maps. Це не реклама, але дуже-дуже допомагає в подорожі. От ми вже заговорили за кордон, за кордон, як ви мандрували там, які міста, країни ви там для себе вже відкрили, і, можливо, куди ви порадили, якщо от нас глядачі от надумають кудись їхати, от що порадили побачити? От найбільше, що вас вразило? Ну, кожен має, якби, власні інтереси і можливості, тому, якби,
радити, я можу лише просто порадити поїхати помандрувати. От для мене такі країни, вже які я відвідала, це Аргентина, Чилі, Перу, ті ж самі Емірати. Ми вже там 4 роки і так, вже трошки їх там вивчили. Також ми були на Занзібарі, і це єдиний відпочинок на пляжі. І це перший відпочинок взагалі, якби, куди ми поїхали разом з чоловіком, саме на відпочинок. Це було дуже приємно, але ми зрозуміли, що ми все ж таки любимо більше активний відпочинок. І після 3 днів на пляжі вже хотілося більше щось зробити, кудись піти. Тому наступного разу ми вирішили, що ми будемо їхати кудись в мандрівку активну, з рюкзаками. Активні все ж таки веселіше, так? Активні. На мене, так. Да. Знаю, нещодавно ви зустрічались у світлій майстерні Стана Чубанової із Миколаївцями, спілкувалися також про ваші подорожі, про те, як підтримали її ідею з картками ось цими Миколаїв. Взагалі, скажіть, як це було, от коли ви їх фотографували? Чи не питали вас оточуючі, які дивились на це? От що це за картки, чому ви їх фотографуєте? Мене питали, але лише один раз. Ідея ця мені дуже сподобалася, захотіла долучитися до цього флешмобу. І якраз була можливість, тоді я приїхала в Україну, купила ці картки. Я не планувала, що ми поїдемо в таку далеку, довгу подорож, але я їх взяла з собою, думаю, ще знадобляться. От, і вони знадобилися, я взяла з собою, було дуже цікаво. Спочатку я навіть не згадувала, що треба її дістати і сфоткати, бо було дуже багато вражень, але вже потім вона була завжди зі мною десь в кишені, і я тільки ходила, що фотографувала її. А як реагують оточуючі, як дивились на це, що питали? Насправді всі реагують нормально, тому що всі щось фотографують, хтось приносить якусь шапку, хтось ще щось, так що... У кожного своє атрибути, так? І от для фотографії. Хтось як хоче, як може, так і робить фото. А що питали миколаївці? Можливо, що найбільше їх турбувало от у вас, як у досвідченої вже мандрівниці, спитати? Запитували, як збиралися, запитували про якісь місцеві особливості, бо країни далекі, не дуже нам звичні. І навіть коли я туди їхала, я не все знала, і для мене було відкриттям. Які країни, назвіть їх хоча б? Аргентина, Чилі, Перу. Ого, ось такі, так? Так, це була одна мандрівка на 2 місяці. Якби через те, що це дуже далеко, і не кожного року туди поїдеш, то ми вирішили якомога більше місцин захватити і всі їх відвідати. Давайте про збори, тому що, я думаю, це актуально для всіх. Ось збиратися у подорож, це завжди важко, не знаєш, що з собою взяти, а що там буде. І от якщо хтось все ж не думає їхати туди, от розкажіть, от які лайфхаки, от те, що ви читали в інтернеті, можливо, його не написали, а от там би знадобилось. І от що ви можете зараз порадити нашим глядачам? Збори для дівчат, по-перше. О, це тема така, так. Так, я коли збирала свій рюкзак, я зібрала речі, зібрала рюкзак, бачу, що все не влазить, переполовинила, знову не влазить. Чоловік сів з такою стопочкою, сидить і чекає, коли ж дружина вже вирішиться. Йому перепало більше речей, таких, як там знадобляється потім в поході, а я свої речі намагалася впихнути. Але через те, що я розуміла, що 2 місяці це буде на моїй спині, то все ж таки я... Це ж треба промислити, так? Так, що... обов'язково. І якщо ви збираєтесь в далеку подорож, надовго, треба все дуже добре промислити. Ми збиралися 4 місяці, в нас був список, ми знали, що ми будемо йти в гори, в нас був така комбінована, ми ходили в гори, ми ходили по місту, тому ми склали список, що нам там знадобиться. Купили все, що треба, і десь за 2 тижні в нас вже все було готове, і ми вже запакували рюкзаки, і дуже з нетерпінням чекали. Якщо ви їдете, вам треба обов'язково звернути увагу на одяг, який ви берете з собою.
повинні бути багато інформації, бо вона вам може знадобитися, в якому місті що робити, куди звертатися. Тобто ще роздруковуємо собі ось такі листи. Не так, треба ще роздруковувати, беріть з собою все в телефоні. А, ну це добре, вже є смартфони, можна так собі там все, і ось так декілька вкладок, там Перу, Аргентина, так, так, що куди сам, мандрувати. Так. В чоловіка був список, куди ми йдемо в похід, угу, і скільки днів ми там, а в мене була інша частина, це що ми робимо в місті. І де ми ночуємо, це все було на мені. Uh-huh. От обов'язково треба продумувати, де ночувати, де залишатися. В цій мандрівці ми використовували лише хостели. Uh-huh. От в одній іншій мандрівці вже після я використовувала каучсерфінг. Мені дуже сподобалось, дуже цікавий такий експіріенс. Uh-huh. От і обов'язково треба також почитати багато блогерів, куди піти, що подивитися, яка там буде температура, у котрій сходить сонце, у котрій воно сідає, яка буде погода. Це обов'язково для гір, якщо ви йдете туди, це у вас повинен бути якийсь прогноз погоди на наступні дні. Хоча ми відвідували Патагонію, і там погода – це примхлива дівка, вона змінювалась кожні 5 хвилин. От, і... Тобто ці, це обов'язково, якби ці пункти. І ми взагалі, як ми надихнулися на цю мандрівку, ми побачили, що наш знайомий в Фейсбуці лайкнув пост людини, яка мандрувала вже в Південну Америку майже рік. І ми ніколи раніше до цього не знали, що таке Патагонія. От ми бачили фото, нам дуже сподобались. І так до нас прийшла ця ідея, теж тут відвідати ці країни, побачити цю природу. І ми з ним зв'язалися, так вийшло, що ми змогли з ним зв'язатися, він нам дуже допоміг, сказав, куди краще їхати, куди ні, якби так надихнулося. Ось так, одне вподобання налаштовує людей на те, щоб подорожувати світом, дізнаватися, що є нове. Дуже круто, до речі. Ну, от, дякую вам за поради. Ми зрозуміли, тепер ми дізнаємось перед тим, як їхати, ми вивчаємо все, що там можна побачити, дізнатися, що нам цікаво. Шукаємо собі місце ночівлі, щоб потім не потрапити в халепу, там, що ось і нема куди. Обов'язково перед дівчатам передивитися весь свій одяг, передумати всі свої образи, що вам треба взяти потроху, бо ви просто його не донесете чи не довезете, так? І обов'язково, я так розумію, там якісь собою ліки взяти собі особливі. Так, у нас була аптечка з нами, але ми її не разу не використали, але вона повинна бути обов'язково. Так, щоб не було потім проблем. Дякую вам, я нагадую, Олена Козирєва, мандрівниця, сьогодні була в нашій студії, поділилась своїм досвідом із нами. Я вам бажаю нових подорожей, дізнаватись, дякую, відкривати для себе нові країни, приходити до нас в студію, ділитися своїм досвідом і ділитись своїми враженнями. Дякую вам.